Imię Ojca i Syna i Świętego Ducha, amen. Sława Jezusowi Chrystu. Serdecznie witają wszystkich nasze drogie kolonne pieniądze. Сьогодні ми зібралися тут, як смирені паломники. Ми приступили до нашого Господа. Ісус Христа з великою покорою, як люди, які потребують Ісуса Христа. І кожен з нас підсвідомо відчуває, що через сьогоднішню прощу Ісус хоче щось сказати кожного з нас. Ми прийшли, як Марія та Іван цієї оповіді, зупинивши, щоб почути послання Ісуса Його навчання. Однак Марта внутрі кожного з нас досі відвертає нашу увагу. Тим теже в нас. Наші думки повертаються до речей, які потребують нашої уваги. Навіть мобільний телефон наших священих кличуть відповісти на інші потреби. Оповідь про Марію, яка слухає колосків Ісуса, і Марту, яка виконує свої обов'язки гостинності, звернена до вас і до мене. Це ми є ними. Ісусові делікатні слова до Марти випробовують вас і мене. Вони просять нашої уваги. Ісус запрошує нас подивитися на те, про що ми хвилуємося у щоденному житті. Якими є наші пріоритети? І це є заклик випробувати самих себе як паломників. Наші серця та студенти святої 100 років свого служіння в Сполучених Штатах. Мати Галина Лангабич та її сестри відгукнулися на заклик служити в Америці. Їхнє служіння швидко розвинувши і включило організацію серединців, навчання католицизму дітей, молоді та дорослих. Управління школами всіх рівнів, заснування академії та коледжі, допомога парафії, канцелярі, друкація та життя книжки рис, організація впродовж 18 років цієї прощі. І що найважливіше? Молитва за людей, за вас і для мене. Молитва за людей зрозуміла їхні щоденні потреби. Це визначало для них і для інших їхні пріоритет служіння. І все це християнки і дали знаходи себе за слухання при стопах Ісуса Христа. Вони також шукають провідництва щодо своїх пріоритетів для сьогодні і для завтра. Серце розглянки є холодниками у своїй подорожі, вірі, своїми відгуки на Ісусові запрошення служити. Вони прагнуть бути живою, життєдяною, релігійною спільнотою. Це все змінилося. Церква страхла молодих чоловіків та жінок, які б відгукнулися на запрошення служити. Здається, що більшість дозволяє внутрішній Марті переважити. Кожен стається таким зайнятим, таким заклопотаним щоденними вимогами. Цей тиск здійснюється на людей різного віку. Марто, Марто, ти повиваєшся і клопочишся про багато одного, що потрібно. Марія вибрає кращу часу, що не відміниться від неї. Марта просила Ісуса сказати Марії, щоб вона помогла їй. Життєві потреби відвертають нашу увагу від більш важливих речей в житті. Ми наважуємося
не обрати інше, ніж задовольняти інше. Ми всі турбуємо, що про майбутнє. Це наші діти, наші молоді люди. Ми не бачимо їх часто у церквах. Вони приймаються, вони зайняті щоденними проблемами. Люди потребують допомоги, щоб обрати гідну дорогу в житті. Дорогу з Ісусом. І ми турбуємося про загублені душі тих, які відвалилися від Ісуса Христа. Де молоді жінки, які бажають жити багатом, потребом церкви, як богосвячення, серця, католянського чину чи інші релігійні чини? Хто покличе людей, щоб обрати цю дорогу життя з Ісусом Христом? Хто скаже правду наступному поколінню? Ви і я. Ви і я зробимо це, як паломники. Ви і я повинні стати більше завзятими і відповідальними паломниками. Ви і я відповідальні, як заклик скерувати інше до кращого життя Бога. Вибору. Паломники наважуються дослухатися до обрахування людських сердець. Паломники відважуються питати цих людей про їхню страху. Паломники запрошують інших обрати живе життя віри в Ісуса Христа. Паломники закликають інших поплати життя в Ісуса Христа. Чи не це саме зробили ваші батьки, або ваші дідусі чи бабусі? Чи не вони були для вас прикладом віри в Ісуса Христа? Любачі батьки та дідусі з бабусями подалися своєю любовою до Ісуса Христа. Вони пояснили, що їхня віра означає для них особисто. Вони шаткували свою любов до Бога скромним працюванням своєї віри. Чи не те саме богопосвячені сестри та отці зробили для вас? Вони навчали віру. Вони ділилися з вами досвідом своєї віри. Вони надихали вас своєю запальною вірою в Ісуса Христа. Марія обрала кращу часу, зауважуючись. Оберіть, мої браті і сестри Христі, оберіть від плеча цієї кращої дороги до Ісуса Христа, Христа для душі. Оберіть бути чутливими читалями віри. Говоріть з вашими дітьми і ближчими про свою віру. Розповідайте іншим, якою важливою віри є для вас особисто. Шаткуйте свою віру з ближчими. Тому що ми всі є паломниками спільної подорожі віри. Ми потребуємо одне одного. Що найважливіше? Будьте для інших паломників Ісусом, який прислухаючи. Прислухайте щодо їхніх внутрішніх пожадань і спромовити їх до Ісуса Христа. Я today as humble pilgrims, and we approach our Lord Jesus Christ with profound humility as people who need Jesus Christ. And each of us instinctively knows every time we hear the word of God that there's something that Jesus wants to tell us personally, especially in today's pilgrimage experience. We come like Mary in the gospel story, pausing to hear Jesus' message, his teaching to us. Yet the marker within each of us grabs our attention, distracts us, our thoughts drift away, our attention goes elsewhere. And the story of Mary at the feet of Jesus listening, and Martha
upon the duties of hospitality, it speaks to you and me because it is you and me. Jesus' gentle words to Martha challenge you and me. They beg our attention. Jesus asks us to look at what is it that we fuss about in our daily life? What is just so important that we give all most of our time to our priorities? And we as pilgrims are called to look at ourselves. Times have changed. It almost seems that so many have allowed the Martha within us to take precedence in our lives. Everyone seems so busy, so preoccupied with life's demands. These pressures that consume people of all ages. Just sit in a meeting, and everybody's phones are going, buzz, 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 everybody's looking on the phone. They're not paying attention to the life of what's going on, because it's so important they can't miss something. We've lost our sense of priority, of attentiveness, and caring for those that we sit around the table with. We allow ourselves to give in to the demands of technology and contact outside of the circle where we sit in. Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed, and Mary has chosen that good part which will not be taken away from her. She chose to take the good part. Martha told Jesus, can you imagine, she goes to Mary, Jesus and says, tell her to help me. Life's demands divert our attention from the more important things in life. We give more importance to things that really have not greater priority. We dare not choose other than to try and please others. We all worry about the future. Where are our children, our youth, our young adults? I'm so pleased to see so many young people this morning from St. Joseph Archipenian Catholic School, from SUM and PLAS Southern Organization. You have a better chance to make those critical choices in life before habits develop where you give into the habits. Choose a good path in life, a path to be still with Jesus. Who will call people of all ages to that good path in life with Jesus Christ? Who will speak to successive generations? We wait for vocations to the religious life, to the priesthood, to speak to the world. Who will do it? You and I have to do it. As so beautiful the leaders and the teachers of St. Joseph have, and with SUM and PLAS, inculcate the values to the children that belong. They are pilgrims in the journey of life of faith. You and I are pilgrims in the journey of faith. And you and I are called to live lives as pilgrims. You and I need to be more passionate in fulfilling our specific responsibility as a pilgrim. You and I share in a call to stir others to make the better choices in life. And they might not like to hear it from us. They might become disturbed and upset with us. But that doesn't make it any less important for us to stir in them the choice for the good path, the right things to do. A pilgrim listens, dares to listen to the yearning of people's hearts. A pilgrim dares to ask what people thirst for. A pilgrim invites others to a vibrant faith in Jesus Christ. A pilgrim calls others to fullness of life in Jesus Christ. Is this not what your parents did for you? Your grandmother, your grandfather? Loving parents and grandparents inspired their love for Jesus Christ. They explained what their faith meant to them personally. They celebrated their love for God and in their humble practice of their faith. And is that not what a good sister and a good priest did for you in your life? They taught the faith. They shared their experience of faith with you. They inspired you with a passion for Jesus. Mary has chosen that good part, Jesus observed. Choose, my brothers and sisters in Christ, choose to reveal the good path to Jesus Christ to all. Choose to be vibrant teachers of faith. Speak to your children, your loved ones, about your faith. We've come to a society where we're almost embarrassed to talk about our faith.
pray at a table in public in a restaurant and people just barely do a cross, like they're ashamed. We should proclaim our faith, not be embarrassed, because the world thirsts for example. Sometimes priests tell me they're embarrassed to walk in a collar now because of all the sexual abuse scandals. They're embarrassed what people might say or do to them. I will travel everywhere practically in a collar. Sometimes I confess I would prefer not to. But you know what? People have treated me even better since all that has occurred. Everybody greets you beautifully. They're thirsting for example in the world. They're thirsting for the example of people to stand forth and represent Jesus in this world, struggling with the thirst to know Him. So celebrate with your loved ones. Express your faith. Explain your faith. What does your faith in Jesus mean to you? We're all pilgrims in the journey of faith. We need one another. We need to listen to one another. We need to respond to the inner thirst to know Jesus Christ. Our gratitude is offered to Bishop Paul Komnitsky for his prayer for second celebration this day, to Father Philip from the provincial, Father Philip Sandrick, provincial, the Brazilian Fathers here in the United States for the Eastern celebration, to all who participated at the altar, our seminarians, and all the priests who are helping so dedicated with so much dedication offering the sacrament, the holy mystery, the confession outside of the church. Those who have helped in this service, particularly the choir, the combined choir members from the cathedral and from Annunciation Parish in Philadelphia, beautifully, thank you very much. All the priests and religious involved in the many detailed preparations for this pilgrimage, the participation of the children and youth of St. Joseph of Ukrainian Catholic School and Zoom and class, all the faithful who have participated this day. Special gratitude to Sister Dorothy Ann, Provincial Brazilian Sisters, and to all the Brazilian Sisters for the tremendous gift of hospitality and your ministry in providing for prayer and worship for the faithful of this Archdiocese in these annual pilgrimages and every day in so many other ways. Most importantly, I thank all of you pilgrims for coming this day. Additionally, Dr. Vaughn, greeting and put for Chani. Яким ололишив просувалися сьогодні Пречисту Матері Божу нашої подорожі, наближені до Господа і Спаса Ісуса Христа. Продовжуємо зі смиренням та вдячності звеличувати церкву, готовність до прийняття Пресвятої Христі самого Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.